Со мной в том деле и поддерживает меня не только лишь в этой студии, и по жизни. Хочу представить мою супругу Наталью Кличко. Добрий вечір, шановні пані та панове. Ви знаєте, після того, як мій чоловік став політиком, я його взагалі не бачу. Тому я думаю, що ця пісня є дуже вчасною. Для тебе, мій коханий. Чому ти не прийшов? Як місяць зійшов, я тебе чекала. Чи коня не мав, чи стежки не знав, мати не пускала. Чи коня не мав, чи стежки не знав, мати не пускала. Стежку я знав, і мати пускала. Найменша сестра буде не зросла, сідельце сховала. Найменша сестра буде не зросла, сідельце старша сестра сідельце знайшла, коня осідлала. Поїдь, братику, до дівчинки, що тебе чекала. Поїдь, братику, до дівчинки, що річенька, невеличенька, схочу, перескочу. Віддай же мене, моя матінко, за кого я схочу. Віддай теж мене, моя матінко, за кого схочу. Чому ти не прийшов? Чому ти не прийшов? Чому ти не прийшов? Наталья Кличко исполнила украинскую народную песню «Чому ти не прийшов?» в поддержку своего мужа Виталия. Виталий, ты не заперечуешь від опозиції, я теж вручу. Вот так. Наталка, просто чудово. Просто чудово. Просто чудово. Вітаю. Спасибо. Коллеги, пожалуйста, очень коротко. Дякую. Нам надо всім уложиться. Я бажаю в отведенных размерах. Вы, конечно же, открытие этих выборов.